Вітаю глядачів Суспільного. В ефірі спецпроєкт «Дебати», програма, в якій ми щотижня запрошуємо експертів з різними баченнями тої чи іншої проблеми, аби ви, почувши всі за і проти, зробили власні висновки. І сьогодні ми поговоримо про плюси і мінуси біологічно активних добавок. Починаємо із сюжету Ірини Терлюк. 12 листопада цього року на сайті Міністерства охорони здоров'я оприлюднили проєкт наказу з переліком препаратів, які можна буде купити в аптеках. Це деякі дієтичні добавки, що містять активну фармацевтичну речовину. Згідно з документом, виробники зможуть зареєструвати і продавати ці засоби як лікарські. Це означає, що деякі біологічно активні добавки для людей стануть доступнішими. Лікар-імунолог, алерголог, гастроентеролог, професор Тернопільського медуніверситету Ігор Господарський каже, біологічно активні добавки можуть і принести користь, і нашкодити. В цю категорію потрапляють, наприклад, вітаміни і мікроелементи, які є вкрай необхідними для нормальної життєдіяльності організму. І, безумовно, про їхню користь ніхто не буде сперечатися, але, знову ж таки, наприклад, якщо у вас є алергія на певні вітаміни, то, відповідно, навіть їх вже, скажімо, в варіантах якихось синтетичних добавок не варто вживати. Знову ж таки, деякими вітамінами чи мікроелементами можна завдати шкоди, тому що їх можна передозувати. І зрозуміло, що не можна вживати цілий рік вітаміни і мікроелементи, так як колись був такий підхід, наприклад, в тій самій Німеччині у 80-ті роки, коли їх пили нон-стоп, а потім виявилося, що це призвело до росту онкозахворювань і не тільки. Ігор Господарський розповідає, у біологічно активних добавках можуть міститися корисні для організму пробіотики. Але перед тим, як вживати БАДи, треба проконсультуватися з лікарем. Важливо правильно визначити тривалість прийому, дози та які саме добавки обрати. До біологічно активних добавок входять певні інші речовини, які часто є до кінця невивченими чи неперевіреними. Тобто певні молекули, які десь свого часу розроблялися як потенційні медикаменти, але потім, наприклад, компанії-розробнику бракнуло грошей для того, щоб завершити вивчення цього препарату, чи то синтетичного, чи то біологічного рослинного походження. І ця речовина так і залишилася на рівні добавки. Психоневролог Тарас Іваніцький каже, деякі БАДи ефективні у лікуванні депресії і допомагають долати стреси. Лікар сам вживав добавки і вивчав їх ефективність протягом 6 років. Їх можна, навіть я би сказав, не те, що можна, а варто вживати і вагітним жінкам, і матерям, які годують немовля грудьми, усім ослабленим, хворим людям з різною патологією. Спортсмени, як професіонали, так і любителі. Інтенсивні заняття фізичні, щоб досягнути максимальних результатів, я вважаю, без біодобавок не обійтись. Другий момент, уявіть собі, ми виходимо на тиждень в гори. І все несеш на собі. Кожен зайвий грам – це на вагу золота. І тут також без біодобавок, ну нікуди. Директорка Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Вікторія Безгубенко-Гнатишин каже, вживає БАДи для поліпшення здоров'я. У мене є проблема з щитовидною залозою, тому я споживаю додаткові медикаменти, скажімо, які я купую в аптеці, але знову ж таки, які є добавкою до раціону харчування, це які підтримують мою щитовидну залозу і допомагають мені в сфері жіночого здоров'я, тому що щитовидка вона впливає на багато сфер життя. Відчуваю результат, коли ти споживаєш, тобі легше, ти перестаєш споживати, відповідно, в тебе брак цього нутрієнта. Тому, якщо це гомеопатичний препарат, він безпечний, натуральна основа, то чому, знову ж таки, не скористатися, але, знову ж таки, треба все в міру і знати, для чого ми це робимо. Тернополянин Андрій Тернопільський розповідає, вживав БАДи і на власному досвіді переконався, що вони корисні, але, каже він, неякісні добавки можуть нашкодити. Протягом своєї спортивної діяльності я вживав додаткові спортивні харчування, але провідних марок, провідних фірм я довіряю лише тим, які дійсно працюють по вимогам, по стандартам, по сертифікації, які рекомендують і спортивні лікарі. Я проти біологічних добавок, які не несуть за собою якоїсь відповідальності, які не є перевірені. Такі біодобавки є небезпечними для здоров'я, вони мають негативні наслідки. У мене також є приклади. Знайомі вживали дешеві, скажімо так, біологічно активні добавки. Алергія, алергічні реакції, наслідки з травленням, тобто різні наслідки по здоров'ю.
Також зауважує психоневролог Тарас Іваніцький, не варто переоцінювати користь БАДів. Всі виробники біодобавок, більшості з них основне завдання отримати максимальний прибуток. І тому придумуються і поширюються різні міфи, що це чудодійні якісь ліки від усіх хвороб, буквально панацея. Хочу ще закликати людей, щоб вони консультувалися в спеціалістів. Отож, про переваги і недоліки БАДів. Ми сьогодні говоримо із учасниками наших дебатів. Я вам їх представляю. Віктор Мацикур, президент Федерації фітнесу і бодібілдингу, також тренер, сьогодні відстоює позицію за і говорить про переваги БАДів. Мої вітання, пане Вікторе. Вітаю. Йому опонує Наталія Марків, директорка обласного виробничо-торгового аптечного об'єднання. Мої вітання, пані Наталі. Добрий вечір. Нагадую вам і нашим телеглядачам, як відбуватимуться наші дебати. Вони складатимуться із 4 раундів. В першому ми почуємо ваші позиції впродовж 2 хвилин. Також кожен матиме по хвилині на контрреакцію від почутого. В другому раунді ви один одному маєте можливість поставити по 2 запитання. В третьому раунді ми слухаємо групу підтримки людей, які підтримують ваші сторони. І в четвертому раунді підбиваємо підсумки. Отож, розпочинаємо із першого. Пане Вікторе, маю можливість вам надати 2 хвилини, аби ви пояснили, чому ви вважаєте, що більше позитиву у біологічно активних добавках. Тут треба для початку, друзі, визначитися, що таке біологічно активні добавки. Це, на мою думку, і вдалий, і невдалий термін. В англійській мові, взагалі в західній практиці, це просто називають добавками, supplements на англійській мові. Це більш так універсально. Біологічно активні – це щось, спроба пояснити, як воно діє. Тому я буду називати словом просто добавки для початку. Далі, що туди відносити? Давайте спочатку розберемося взагалі, за рахунок чого людина живе і існує. Нам потрібні там декілька груп речей. Нам потрібні білки, жири, вуглеводи. Це те, що обов'язково ми маємо їсти. Вода, вітаміни та мінерали. Оці речі називаються макронутрієнтами, тобто їх багато. Вітаміни і мінерали називаються мікронутрієнтами, але вони обов'язкові. Отже, ці групи, які я назвав, вони обов'язкові. Все, що не обов'язкове, але може бути потенційно корисним, це ми можемо називати все інше, в тому числі добавками можемо називати. Чи, якщо хочете, біологічно активні добавки. Я не дуже люблю це, бо це якесь загравання з аудиторією. Те, що вони активні, зрозуміло, те, що вони біологічні, це спроба навести якісь мости, що все це має природню сировину. Хоча це насправді в основному так і є. Тому я повернусь до того, чому я вважаю, що добавки необхідні в більшості випадків, хоча принцип роботи у медиків такий, що перше правило – це не нашкодь, але я буду говорити про якийсь середній випадок. Так от, в середньому випадку людина, як правило, вона не здатна забезпечити правильне, збалансоване, ритмічне, регулярне, адекватне харчування, як завгодно, називайте його раціональним харчуванням чи ще якось. Не здатна. Для цього є багато причин. Ті речі, ті продукти, які ми вживаємо, вони часто проходять термічну обробку в нас на кухні. Вони зриваються, вони достигають часто десь там у контейнерах, коли до нас їдуть якимись там, не знаю, потягами чи летять літаками. Самі фрукти, овочі, коли ми їх зриваємо, коли ми збираємо урожай, з цього моменту починають втрачати рівень тих мікро- та макроелементів, які в них є. Тобто буквально ми це помічаємо в контакті з киснем. Наприклад, ви розріжете яблуко, залишите через 20 хвилин, ви помітите, що яблуко потемніло. Воно вступило в реакцію з киснем, і ми втратили просто більшу частину вітаміну С, який там є. Тому біологічно активні добавки чи саплементи, вони дозволяють нам оптимізувати те харчування, яке в більшості випадків нам не вдається оптимізувати за рахунок звичайного харчування. Угу, дякую. Пані Наталію, маєте хвилинку зараз, аби прокоментувати слова пана Віктора. Знаєте, я як учасник команди все-таки фахівців охорони здоров'я і десь на стороні більше все-таки контрольного споживання. Я абсолютно, десь тут звучало питання, проти біологічно активних. Абсолютно немає нічого проти, але я за все-таки відповідальне споживання. Тому десь так, от такі аргументи і як працівника команди охорони здоров'я, звичайно, саме за відповідальне споживання. І хотіла би вже оці 2 свої хвилини, так? Можна вже? Так, ви маєте 2 хвилини, аби пояснити свою позицію. Знаєте, для того, щоб взагалі, от знову ж повернутися до питання біологічно активна добавка, в нашому законодавстві дійсно немає такого поняття, а є таке поняття, як дієтична добавка. І що ж таке дієтична добавка? Так, це концентрований в невеликих кількості об'єм, де є білки, жири, вуглеводи, так, чи вітаміни, мінерали, для того, щоб покращити раціон харчування. І дуже часто споживачі путають такі поняття, так, як дієтична добавка
лікарський засіб. Тобто в дуже багатьох дієтичних добавках визначено, що це є засіб для підвищення імунітету, імуномодуляції, там для профілактики будь-якої хвороби. Все-таки дієтична добавка не має містити даних термінів. Тому що все-таки це є додаткове джерело там, вітамінів, мінералів, мікроелементів до режиму харчування. Тому десь я проти того, щоб все-таки ми займалися і споживачі займалися самолікуванням, проти того, щоб вони самі собі призначали без консультації з лікарем. І абсолютно підтримую героя нашого сюжету, професора Господарського. Дякую. Пане Вікторе, маєте хвилину, аби прокоментувати слова вашої опонентки. Я лише можу додати, що насправді відповідальне користування чи відповідальне використання біологічно активних добавок – це важливо, тому що, я вже говорив, цитата в лікарів, в них номер один – це, звичайно, не нашкодь. Ось. І тому будь-яка річ, залежно від дози, може бути як ліками, так і ядом. Тому це стосується, мабуть, не тільки біологічно активних добавок, а й взагалі, напевно, і їжі, навіть і води, тому що зайва кількість води теж може бути для деяких випадків людині небезпечною, або навіть смертельно небезпечною. Тобто я теж обов'язково за правильне раціональне використання, за підбір, за консультації з фахівцями. Просто я додав би, мабуть, ще до лікарів, які можуть і повинні призначати або радити людям вживання тих чи інших добавок. Напевно, якщо люди займаються спортом, у них для цього мав би бути тренер з фаховою освітою, людина, яка може і вправі порадити, порекомендувати, маючи для цього фундаментальні знання. Дякую. Пані Наталі, маєте ще 30 секунд, якщо хочете щось додати чи прокоментувати? Звичайно. Знаєте, фактично споживання дієтичних добавок – це така мода в нас прийшла, правда, із країн західного світу все-таки. І Інститутом здоров'я США були дуже проведені такі інтенсивні вивчення з 99 по 2012 рік, причому дуже витрачалися шалені кошти. І, знаєте, висновки щодо саме дієтичних добавок були досить різні. Наприклад, найголовніші результати – це відсутність впливу. Полівітамінів, наприклад, абсолютно не впливали на захворюваність, на запобігання раку і захворювання серця. Наприклад, препарати ехінацеї на запобігання вірусним інфекціям. Тобто, розумієте? Тобто вони не діяли так, абсолютно, як їх рекламували? Абсолютно. Дякую. Підбиваємо такі короткі підсумки ваших позицій в кількох словах, аби охарактеризувати те, що я почула від пана Віктора. Так, що лише харчуванням неможливо абсолютно оптимізувати, так, збалансувати надходження всіх необхідних мікроелементів. Тобто для цього все-таки варто використовувати БАДи. І від пані Наталі ми почули, що дієтична добавка в жодному разі не може дорівнювати лікарському засобу. І потрібно розумно все-таки підходити до цього питання. Більш детально ми це обговоримо у другому раунді, до якого ми приходимо. Як я вже казала раніше, в цьому раунді питань, кожен має можливість поставити питання один одному. І кожен матиме по 2 хвилини на відповідь. Пані Наталю, розпочнемо із вас цього разу. Добре, дякую. Ну, перше питання, я все-таки хотіла би, хто буде нести відповідальність все-таки, так, коли ми зараз з вами розказуємо про дієтичну добавку, що нам необхідно споживачам вживати, і хто все-таки буде нести відповідальність за наслідки? Тому що, як ми знаємо, дієтичні добавки в більшості все не передбачено, що вони є довге споживання, так, тобто на абсолютно на період довгого часу. А побічні ефекти досить часто були виявлені і так далі. Тобто це було таке перше запитання. Дякую. Пане Вікторе, маєте 2 хвилини. Дякую за запитання. Дивіться, ця відповідальність, вона є колективна. В першу чергу, самого виробника. Виробник чим повинен керуватися? Ну, стандартами, які прийняті в його галузі. Загалом, найбільша різниця між добавками і ліками проходить от в царині юридичній. Тобто, про це нам розповідали в сюжеті. Якщо ліки не дореєстровані як ліки, вони можуть залишитися в статусі біологічно активних добавок. Якщо їхній ефект, скажімо, не завжди повторюється і так далі. Тому компанії, які займаються виробництвом добавок, вони в першу чергу так же само зв'язані з зобов'язаннями використовувати безпечну сировину, проводити всі операції з навіть упакування, складування своїх продуктів в певних умовах, які повинні відповідати стандартам якості, там ХАСП або ІСО, або GMP і так далі. Тобто є для цього спеціальне законодавство, воно працює в всіх країнах світу, і це на совісті виробника. Звичайно, є відповідальність самої людини, яка підбирає собі до
добавки сама. Тут, очевидно, я ще раз повторюся, очевидно, що правильне, грамотне дозування та взагалі підбір цих добавок, вживання їх певними курсами, не збільшувати довільно дози, ті, які радить, рекомендує виробник, це вже на відповідальності людей. А загалом я хочу сказати так, що, мабуть, критичне мислення і бажання трошечки розібратися у тому, як це все працює, воно повинно людину так чи інакше привести до того, щоб назбирати інформацію. Чи справді мені це потрібно? А чи цей виробник, якому це варто довіряти? А чи ця добавка потрібна мені зараз, чи, можливо, вона мені буде потрібна в якійсь іншій ситуації? Тому відповідальність лежить тут не на одному, а безпосередньо на всіх сторонах цього процесу. Дякую, пані Наталю. Чи почули відповідь? Можете прокоментувати? Так, однозначно, в Україні відсутня обов'язкова сертифікація на дієтичну добавку. Розумієте? Тому тут, і що стосується, знову ж таки, хочу розмежити, так, лікарський засіб, дієтична добавка. Коли лікарський засіб, відтоді він попадає на ринок, і є така функція фармаконагляду, тобто за побічними ефектами будь-хто і споживач, і лікар може це все і донести, і зареєструвати ту побічну дію. То у випадку, звичайно, дієтичної добавки це відсутні. І, ну, як ми бачимо, навіть з точки зору споживання лікарських засобів, безконтрольно абсолютно в нас зараз відбувається це в країні. Тобто, чи правильно я розумію, якщо раптом буде негативний вплив або реакція абсолютно на БАД? Хто буде відповідати за це? Тобто, людина вже сама, правильно, як каже мій опонент, людина сама на себе бере відповідальність. Тобто, відповідальність виробника, ну, немає такої, що так, він мусить при реєстрації дати копію експлуатаційного дозволу, так, тобто безпосередньо реєстрації самої ділянки, де він виробляє цю дієтичну добавку. Але фактично обов'язкової сертифікації абсолютно вона відсутня в нашій країні. Дякую. А пане Вікторе, маєте можливість поставити ви питання опоненці? Оскільки ви маєте відношення до медицини, до аптечних мереж, мене цікаве таке питання. Коли от в розрізі року, сезонів року продається найбільше, давайте про вітаміни конкретно поговоримо, так буде простіше. Коли найбільше продається вітамінів в аптеці і чому саме в цей період часу? Однозначно, дякую за запитання. Дві хвилини. Найбільше вітамінів йде реалізація саме в цей осінньо-зимовий період, коли йдуть вірусні захворювання, коли йдуть захворювання грипу і так далі. І знаєте, але єдине, все-таки, навіть самі, так можна сказати, так, вітамінки, які ми даємо, так, аскорбінка саме, так? Але абсолютно, якщо цього вітаміну буде забагато в організмі, це може бути так само досить суттєва шкода. Навіть, наприклад, так, не знаю, чи хтось задумується над тим, що навіть так от є програми «Доступні ліки», в нас входять статини, так, лікарські засоби для пониження холестерину. Аскорбінка разом із статинами, абсолютно вони антагоністи, абсолютно, тобто при споживанні тих самих дієтичної добавки, якщо там, наприклад, аскорбінки є багато, так, і от в сезон все-таки захворювання, так, там, грипу, інфекційні захворювання, і людина може собі нашкодити, бо вона одночасно вживає і інші лікарські засоби. Тому моя позиція однозначно все одно консультація з лікарем, навіть при вживанні дієтичної добавки. Угу. Дякую. Маєте можливість впродовж 30 секунд ще уточнити, можливо, додати щось до цієї інформації? Ну, власне, ви підтвердили те, що ми всі чудово знаємо. Люди намагаються в осінньо-зимовий сезон, коли росте вірогідні захворювань, вони намагаються зміцнити організм, в тому числі за рахунок біологічно активних добавок, в тому числі за рахунок вітамінів. Тобто, інколи медицина пропонує досить дієві ефективні засоби, вони мають багато побічних, а біологічно активні добавки, як правило, мають потенційно побічні наслідки, однак вони потенційно можуть допомогти людині, ну, подолати захворювання або пройти сезон з меншою кількістю захворювань. Дякую. Пані Наталю, маєте можливість поставити друге своє запитання. Я хотіла запитати, ну, як ви вважаєте, чи можуть самі собі люди все-таки, ну, як вибирати ці, от, кажете, дієтичну добавку, ми можемо так додавати, як до раціону харчування. Так, як профілактично, так от. Ви знаєте, кожна річ, знову ж таки, може бути ядом, може бути ліками, залежно від дози. Я про це говорив. Якщо ми говоримо про добавки, поняття достатньо широке. Наприклад, до добавок відносяться такі речі, як, припустимо, концентровані протеїнові порошки, назвемо їх так. Ось, значить, в принципі, в них практично немає жодного побічного ефекту, крім одного. Воно навантажує гаманець і коштує недешево. Тому що це чистий білок, правильно? Так, це чистий білок, він, як правило, в нього немає потенційно якихось таких речей, які можуть в організмі піти не так. От, але я вернуся до того, справа в тому, що
майже всі біологічно активні добавки, вони повинні бути підв'язані під якісь цілі, під якісь задачі. Якщо ці задачі не визначені, якщо людина не розуміє, чого їй бракує, вона не проводить періодичну аналізи крові для того, щоб зрозуміти вміст свій гормональний статус, вона не розуміє статус, можливо, в нього є хронічні захворювання, які потребують періодичної підтримки тими чи іншими добавками або ліками. Тоді оце призначення якихось самому собі не зовсім правильно, не зовсім коректно і потенційно небезпечно. Якщо ж людина розуміє, який в неї стан, статус-кво, якщо вона розуміє, що їй потрібно, вона консультується з тренером, вона консультується з лікарем, тоді добавка – це не яд. Вона може бути ядом, якщо її приймати неправильно. Це в будь-якому випадку не яд, а речовина, яка повинна і може бути потенційно корисною для організму. Чи були у вашій практиці випадки, коли людина сама призначала собі вживання якихось БАДів і потім були наслідки? Ви знаєте, я професійний тренер, це моя освіта, і я вже більше 20 років треную людей в тренажерних залах, зокрема. Я ні разу не стикався з тим, що в людини виникли якісь невідворотні проблеми з прийомом тих чи інших добавок. Але потенційно люди можуть мати проблеми, навіть про це не підозрюючи. Я наведу лише один приклад. Вживання величезних доз вітамінів може привести до утворення каменів у нирках. Ну, літолітів, там, пісок, ми кажемо, там, і так далі. Тобто, але цей ефект, він розтягнутий в роки. І людина насправді не знає, що приймаючи добавку, яка зорієнтована на професійного спортсмена з вагою більше 100 кг, який займається, готується до серйозних змагань, вона собі вирішила взяти цей комплекс, вона приймає, маючи при цьому там 50 кг ваги, будучи жінкою, або ще тим більше підлітком, вони не розуміють, що вони можуть потенційно отримати, скажімо, ось такий от наслідок у вигляді оцієї там жовчокомінної хвороби чи літолітів, там, наприклад, у нирках. Тому я з такими випадками не стикався безпосередньо в моїй практиці, але такі випадки існують. Дякую, пане Вікторе. Маєте можливість поставити питання вашій опоненті? Мені просто цікаво такого особистого характеру. Чи ви та члени вашої сім'ї вживають, ну, наприклад, синтетичні вітаміни, там полівітамінні комплекси, які... Так, звичайно. Ну, якою логікою ви користуєтесь? Якою логікою користуємося? Однозначно, після консультації з лікарем, наприклад, особисто ми так давали аналіз крові, там відсутність вітаміну Д, так мені лікар призначив вітамін Д. Тобто полівітаміни так само вже сезонність, так, коли вже бачить багато захворювань, так, тобто хворіє дитина, все-таки так, призначають і полівітамінні препарати. Так. Звичайно, я хотіла ще прокоментувати попереднє. Фактично, досить багато є таких публікувань, друкувань. Так, наприклад, в Великій Британії було, коли жінки приймали дієтичну добавку, і ніби так здавалося зовсім нешкідливо, так було, це була витяжка із зеленого чаю. І коли пройшло декілька період часу, абсолютно настільки були зміни в печінці, що декому навіть все-таки вже не допомагало вже навіть гепатопротектори, так, тобто вже зверталися, щоб ставали чергу на трансплантацію навіть печінки. Власне, такі... це ми і чули в сюжеті, де лікар-імунолог говорив про те, що в 80-х роках, коли в Німеччині безконтрольовано всі, як хотіли, вживали вітаміни, мікроелементи, то з'явився ріст кількості онкохворих. Так, і однозначно, знаєте, ще тут одне питання, так і опонент це зазначав, дуже багато, скажімо так, нечесні фармацевти, так, які все-таки недореєстровують це як лікарський засіб, і в складі дієтичної добавки є активний фармацевтичний інгредієнт, а він фактично там або не зазначається, то, або в маленькій кількості, користуючись тим, що все-таки немає вимоги обов'язкової сертифікації. І, знову ж таки, законодавство абсолютно не врегульовано, тому що обіг навіть в Україні дієтичних добавок він контролюється, регулюється, вірніше, законом України про безпечність харчової продукції. І нас фактично контролює цей обіг Держпродспоживслужба, а не Державна служба з лікарських засобів контролю за наркотиками. Тобто вимоги не такі жорсткі? Абсолютно, абсолютно. Пане Віктор, чи маєте що додати? Так у більшості країн абсолютно так же само. Хоча люди в світі зорганізовують якісь, скажімо так, для цього інструменти розробляють. Один із, наприклад, з таких інструментів, це стандарт GMP. Це Good Manufacturing Practice. Це такий міжнародний стандарт. Він не належить жодній державі. Він належить тим людям, які свого часу ініціювали високі стандарти перевірки сировини, самої технології виробництва, складування, упакування, логістики і так далі. От якщо виробник має сертифікат GMP, можна сміливо йому доміряти. Я теж приєднаюсь тут, Чудик розповідав в сюжеті, що він вибирає тільки тих виробників, яким варто довіряти. Ну, очевидно, ми живемо в інформаційний час, ми можемо дізнатися про кожного виробника, ми можемо подивитися сертифікати. Якщо це велика компанія, якщо це компанія, яка представляє якогось західного виробника в розвинутих країнах,
високі шанси, що цей виробник дійсно те, що зазначив, те туди і поклав. Якщо ми говоримо про країни, де таке законодавство ще достатньо сирене, врегульоване, я теж не став би довіряти цим добавкам і теж маю сумніви з того приводу, чи все, що там вказано в складі, воно там є і саме в таких пропорціях воно повинно бути. Поки ми говоримо на цю тему, то яким країнам-виробникам варто довіряти? Можливо, якусь одну трійку назвіть. Я не буду рекламувати виробників. Не виробників країни. Я скажу те, що вживаю я вже більше 20 років, займаючись спортом. Я довіряю виробникам канадським, я довіряю виробникам Сполучених Штатів. В Канаді взагалі одні з найвищих стандартів щодо спортивних добавок, як і ліків теж. Канада, Сполучені Штати, Франція, Великобританія, ось ці країни, там практично дуже високі вимоги до виробництва. Я хочу ще доповнити опонента. Так, ці стандарти GMP є обов'язковими для впровадження на всіх фармацевтичних заводах, в тому числі в Україні. Тобто, фактично, кожна компанія, якщо вона має випускає лікарські засоби, реєструє лікарські засоби, вона обов'язково має відповідати стандартам GMP, і навіть відповідно по українському законодавству. Це, я думаю, варто зараз зауважити нашим глядачам, аби бути більш обізнаними перед покупкою якихось біологічних чи дієтичних добавок. А ми завершуємо другий раунд, переходимо до третього. Давайте почуємо групу підтримки наших учасників дебатів, тобто людей, які розділяють їхню точку зору. Розпочнемо із лікаря-дієтолога Галини Сеник, яка також вважає, що є позитив у використанні біологічно активних добавок. І у неї є запитання до Наталії Марків. Моя позиція однозначно позитивна, особливо якщо стоїть питання про те, що в людини є якісь дефіцити, так? Є одноманітне нераціональне харчування. От, якщо, наприклад, або людина має якісь захворювання, так, які шлунково-кишкового тракту і важче засвоювати деякі продукти, тоді потрібно обов'язково додавати, ну, в залежності від потреб, певні нутрицептики, або БАДи, або саплементи, як це прийнято називати. Ну і, звичайно, є такі як речовини, як парацевтики. На сьогоднішній час це є фітотерапія, доказана фітотерапія, яка також має позитивний ефект на деякі стани людини. У мене є запитання до гостя студії. Якщо в людини, наприклад, є дефіцит вітаміну D3 в крові, так, і вона не має можливості засмагати там чи інші деякі стани, які не дозволяють їй підняти рівень вітаміну D3. Яким чином, наприклад, рекомендував би гість студії, скажімо так, усунути дефіцит вітаміну D3 в крові, тому що, на жаль, на сьогоднішній момент тільки вітамін D3 відноситься до БАДів. І яка тоді альтернатива? Дякую за запитання. Ви знаєте, вітамін D3, він як є і в дієтичних добавках, він так і в лікарських засобах. Тобто тут абсолютно навіть десь попередньо в нас перекликнулася моя відповідь. Так, тому що, але я ще раз і ще раз хочу розмежувати, що таке лікарський засіб і дієтична добавка. Дієтична добавка аж ніяк не може виступати і провадити з терапевтичною ціллю. Якщо це вже є лікування, профілактика, для цього є лікарські засоби. Доповнення їх до раціону харчування, так, безперечно, тут дієтична добавка має місце. Тобто важливо все-таки враховувати цей момент, розділяти, не спутувати. Однозначно. І якщо вже є дефіцит, тобто це вже є якась патологія. Тобто однозначна консультація з лікарем, і однозначно лікар призначає. І лікар несе тоді так само, в тому числі, відповідальність за призначення даного лікарського засобу. Такий момент уточнення. Якщо людина здає аналіз і просто в лабораторії їй кажуть, що якогось елементу не вистачає, чи може вона сама вирішувати, що піду я зараз цей елемент собі куплю, почну пити, і без лікаря в мене цей рівень вирівняється, скажімо так, буде в нормі? Абсолютно ні. Я вважаю, що абсолютно ні. Абсолютна консультація має бути сімейним лікарем. Тому що сімейний лікар, він, знову ж таки, є і супутні інші захворювання. Розумієте? Тобто лікар вже тут врахує всі моменти і всі. І я ще раз хочу, я не проти дієтичної добавки. Як доповнення до раціону харчування, абсолютно за. Але як з терапевтичною метою, абсолютно. Тут має тільки працювати лікарський засіб. Дякую. Вашу позицію підтримала тернополянка Марта Журавель. Послухаємо її аргументи і також питання до пана Віктора.
Я проти вживання БАДів в їжі, тому що я прихильниця тої медичної теорії, що вітаміни краще засвоюються в організмі людей, коли ми вживаємо їх з їжею, а не коли вони якось добуті в лабораторних умовах. Тому я за збалансоване харчування і за те, щоб їсти вітаміни разом з продуктами, а не окремо в формі таблеток. У мене є питання до гостя студії. Мене цікавить, якщо БАДи будуть прирівнюватися до ліків, чи не краще їх видавати за рецептами виключно за призначенням лікаря? Також маєте 2 хвилини відповісти і пояснити вашу позицію. Точку зору. Власне, БАДи тим і відрізняються від ліків, що вони не є ліками. Ось тому тут їх не можна прирівнювати. Так, вони повинні випускатися в певних умовах, ми вже це проговорили. Вони повинні призначатися в тих випадках, коли вони в них є потреба і так далі. Але БАДи – це є не обов'язкова річ. Це та річ, яка може потенційно покращити стан здоров'я або взагалі якісь стани для людини. Ось без них можна чудово прожити і проіснувати. Але дуже правильно запитала, прозвучало запитання, що є теорія про те, що там натуральні вітаміни вони засвоюються краще. А є теорія, а є наука, яка говорить, що не завжди. Тому що, по-перше, я вже про це трошки говорив. Наприклад, якщо ми беремо будь-який фрукт, то не обов'язково в цьому фрукті, якщо є високий вміст вітаміну там Б чи С, то він дуже буде ефективно засвоюватися. Справа в тому, що є таке поняття, як антивітаміни. Є таке поняття, що вітаміни, я вже про це теж говорив, після того, коли ми зірвали плід, кількість дуже сильно зменшується. Причому там в годинах, в днях, деколи просто в хвилинах. Я приводив приклад з яблуком, ви можете поекспериментувати. Є така порада, коли ви робите фруктові мікси, коли ви робите салат з фруктів, намагається дуже швидко після приготування його з'їсти. Чому? Тому що кожен раз, коли ви розділили, розрізали ягоду або плід, оцей контакт двох фруктів між собою, фруктові кислоти, вони часто інактивують мікроелементи і вітаміни один у другому. Тому бажано споживати швидко. Ми розуміємо, як далеко від нас росте частина фруктів в тропічних країнах. Ми живемо в такий час, коли ми маємо зиму, коли ми їмо в основному консервацію, коли в нас продуктів дуже мало тих речей. Ми розуміємо, яка вартість фруктів для того, щоб набрати 13 вітамінів, якщо говоримо тільки про вітаміни, їх є 13. Кожен день треба їсти 5 чашок тих чи інших фруктів. Їхній набір буде коштувати просто неймовірно дорого, якщо ми говоримо про те, що тільки набираємо з їжі. Тому я за те, щоб грамотно додати те, чого не вистачає в нашому харчуванні, зважаючи ще на те, що це майже неможливо набрати в умовах сучасного життя. Дякую. Єдине, ще коротко перефразую запитання нашої глядачки, тернополянки. Чи варто все-таки дозволяти людям без рецептів купувати БАДи? Чи все-таки вони мають піти до лікаря і з його дозволу прийти з якимось таким, не знаю, напевно, підписом, його листочком в аптеку і тоді купувати? Чи може таким чином бути раціональніше використання людьми БАДів? Давайте не будемо видумувати велосипед. У західних країнах, Сполучених Штатах, у Канаді ви можете сміливо прийти без всякого рецепту купити, скажімо, в супермаркеті парацетамол. Ось. Тобто для цього не потрібні. А парацетамол – це ліки на всякий випадок. Тобто все-таки відповідальність на самій людині? Звісно. З добавками ще простіше. Вони продаються просто в супермаркетах, вони продаються між полицями з хлібом, молоком та іншими продуктами. Тобто в даному випадку, коли людина приймає якесь рішення, вона відповідає за нього більше. Виробник відповідає за якість того, що він продає. Дякую. Мої колеги ще запитали думки самих жителів області. Що ж вони думають стосовно того, варто, не варто вживати біологічно активні добавки? Пропоную їх послухати. Нагадую, що опитування не репрезентативне, воно не відображає думки більшості жителів області, але все-таки окремі думки ми зараз почуємо. Почуємо спершу думки людей, які не дуже позитивно відгукуються про біологічно активні добавки. Я ніколи не приймав таких препаратів, але мені здається, що можна досягти спортивних досягнень і здоровими методами, і я не особливо за додавання до людини, там, до здоров'я людини якихось хімічних, біологічних добавок. Я проти біологічних якихось активів, оскільки, по-перше, вони не є якось науково, можливо, доведені, клінічно. Ніхто не знає толком, що ви приймаєте. Наприклад, може бути якийсь комплекс вітамін, який там включає 10 різних видів вітамінів, і наскільки ми можемо знати, чи вони будуть всі ефективними. До цього треба якось підходити з розумом, і якщо дійсно вже вирішили приймати, проконсультуватися обов'язково з лікарем, і можливо він вам дасть якісь поради щодо того, як правильно вживати. Я проти того, що люди приймають біологічно такі активні добавки, тому що, ну, по-перше, науково не доказано, що вони несуть якусь користь організму. А по-друге, навіть якщо люди наважуються на те, щоб приймати ці добавки, йдуть на такий крок, мені здається, що не потрібно забувати про те, що потрібно,
ще, окрім того, здорово харчуватися, тому що жодна біологічно активна добавка не може замінити повноцінний раціон, тому що це є, мені здається, не так вітаміни, як більше якась хімія, яка, скажімо так, порушує діяльність організму. Пане Вікторе, прокоментуйте, будь ласка, думки тернополян стосовно того, можливо, якісь є міфи, які ви можете зараз розвіяти, і, зокрема, стосовно того, що науково не доведена корисність, і полівітамінів. Ну, звичайно, що доведено. Звичайно, що доведено. По-перше, індустрії, наприклад, якщо говоримо про вітаміни, ці індустрії вже більше 90 років. З 20-х років 20-го століття за це були отримані Нобелівські премії. Всі ці винаходи вітамінів, коферментів, все це наукові розробки, які доведені, які проведені там подвійним, сліпим, рандомізованим, скажімо так, експериментом, де відкинутий ефект плацебо і так далі. Справа в тому, що добавки не так сильно, не так активно, не так чітко прогнозовано діють у різних випадках для різних людей, тому вони і не є ліками. Ось. Тому не слід говорити про те, що добавки, вони там видумуємо якийсь їхній ефект. Їхній ефект є. Це очевидно, це перше. По-друге, коли звучить слово хімія, я абсолютно проти, тому що люди чомусь вкладають це якийсь негатив. Зрозумійте, більшість добавок, ми зараз говоримо часто цим терміном користуємося, він надто загальний. В ці добавки входять і вітаміни, і протеїни, енергетики, і амінокислоти, сюди входять якісь... Тобто є категорія зло, так, в цьому, так, цьому списку загальному? Розумієте, це величезний світ. Зараз щось між медициною та їжею, є така ціла галузь, називається нутрицевтика. Тобто є компоненти з їжі, які так активно і напряму діють, що вони вже майже як ліки. І навпаки, є ліки, знаєте, коли був такий вираз, що зробіть вашу їжу ліками, зробіть ваші ліки їжею. Тобто нутрицептика намагається взагалі це все поєднати. Я хочу про слово хімія просто пояснити людям. В більшості випадків, коли ми говоримо там синтетичні вітаміни, штучні вітаміни, народ, ви повинні розуміти, ці вітаміни, вони не робляться з чогось, вони не робляться з повітря, вони не робляться з камінця. Основою всіх вітамінів, які синтезуються, це є робота, це мікробіологія, це робота бактерій, це робота грибів, які на певних натуральних продуктах, на соєвій муці, на глюкозі, на борошні і на таких речах ці мікроорганізми, колонії цих мікроорганізмів для нас видають чистий хімічний, точно, бо ми говоримо от, вітаміни, ми забуваємо пантотенова кислота, фолієва кислота, аскорбінова кислота, нікотинова кислота. Це що? Це кислота, вірно? Ось я 4 вітаміни назвав. Так от хочу сказати, що не говоріть хімія в сенсі якомусь негативному. Просто розумійте, поцікавтеся, як це все працює. Хто нам виділяє, хто нам виробляє ці вітаміни і який наслідок може бути від їх прийому. Я ще раз кажу, справа в тому, що дійсно неправильний прийом, поза контекстом, за великі дози, або люди, яким це просто не потрібно. Я проти цього, але очевидно, що добавка є добавкою до нормального раціону. Слово «добавка», воно нас має програмувати на те, що основу ми маємо набрати звичайним раціональним харчуванням. Трошки більше ми дали часу пану Віктору, пані Наталю. Можливо, у вас є також що додати, бо для балансу... Абсолютно підтримую опонента. Тут ми з ним навіть спільні, так? Ці частини таки, абсолютно. Тому що добавки до раціону харчування абсолютно необхідні. Люди не споживають необхідної кількості необхідних продуктів для забезпечення нормальної життєздатності. Дякую. Тепер пропоную послухати людей, які за БАДи і вітаміни. А також пані Наталю матимете можливість прокоментувати. Я підтримую біологічні добавки, тому що, як на мене, там зразу є комплекс усіх речовин, які потрібні для людини, тобто усі вітаміни, і людина, коли їх вживає, зразу може отримати комплекс усіх вітамінів і речовин, які потрібні її організму. Якщо людина не вживає ці добавки, то потрібно вирахувати, наприклад, що потрібно саме її організму, які потрібно вітаміни, можливо, здати якісь певні аналізи для того, щоб зрозуміти, що потрібно саме своєму організму. Я за біологічні добавки, оскільки це є вітаміни, які ми не завжди можемо вживати з продуктів. Тобто ми можемо з'їсти якусь гречку в день, а якийсь білок ми можемо не добрати і заполучити це з біологічних добавків і буде супер. Я вважаю, що про розумне використання біологічних добавок, звісно, підтримуючи правильне харчування, вони не мають шкоди для організму. Тому якби я займалася в залі, звісно, я би собі дозволяла пити ті самі протеїни. От такі думки. Пані Наталю, 2 хвилини маєте. Однозначно. Знаєте, дуже велика кількість дорослого населення приймає дієтичні добавки. І... Ну, в Україні не настільки, як в Японії. Абсолютно досить багато. В Японії. Абсолютно досить багато вже. Все-таки мода прийшла і до нас. Але знаєте, в чому парадокс ситуації? Ніхто ж не відслідковує
подальшу дію на організм. Абсолютно це безконтрольне вживання. Так, ми отримали велику банку таблеток цієї дієтичної добавки і п'ємо його. Як воно впливає на організм? Ніде не фіксується. Я знову повертаюся до цього питання. Знаєте, ну, знову ж таки, воно, я розумію, що це до лікарських засобів, фармаконагляду. Тобто, вже навіть той самий лікар може сказати, так, це дієтична добавка, вона тобі не потрібна, тому що ти будеш мати такий негативний ефект. Так, ти не можеш вживати того чи іншого, бо ти вживаєш ті чи інші лікарські засоби. Розумієте? Тобто, моє застереження саме в цьому аспекті. Тобто, все має бути контрольовано, все має бути регулювано. І ще одне дуже велике застереження. Все-таки державою має бути чітко визначені оці обумовлені правила гри. Я вважаю все-таки, що має бути оця необхідна сертифікація і все-таки оці відповідність виробничих потужностей оці, параметрам GMP. Тому що ну, ми маємо знати, що ми споживаємо. Ми є те, що ми споживаємо абсолютно. А чи відомий вам, бодай, один випадок, коли негативна реакція на якийсь БАД спровокувала реакцію виключення з ринку БАДів якийсь продукт? Ні, я не можу дати відповідь на це питання. Дякую. Якщо можна, я якраз власне хочу сказати. Бачите, дійсно такі випадки з ліками трапляються, з БАДами практично ніколи не трапляються. Це заставляє нас задуматись, і ми повинні тут зрозуміти, що добавки – це, знову ж таки, речі, які в собі потенційно несуть шкоду, як і будь-що в цьому світі, в житті і світі. Однак цієї потенційної шкоди настільки мало, що вони, власне, не перейшли в режим ліків. Речовина стає ліками тоді, коли доведений її ефект і так далі. Але є, крім того всього, протипокази і є, скажімо так, на англійській мові це звучить сайд-ефект, тобто побічні наслідки. В біологічно активних добавках їх практично нема, хоча, знову ж таки, шкоду собі нанести точно можна. Якраз про рівень шкоди хочеться зараз поговорити в цій частині програми, тому що за інформацією BBC 5 березня 2018 року вони це оприлюднили. Рут Фречман, речівниця Американської дієтичної асоціації, сказала, що надлишок вітаміну В6 може викликати нервові проблеми, вітаміну С камені в нирках, ніацину, почервоніння шкіри. Також, коли забагато фолієвої кислоти, можна не добачити брак В12. Є ще результати від надлишку вітаміну Е, який викликає, для прикладу, в дослідах тварин атрофію кісткової тканини. Це вже є дослідження 2012 року, за даними Deutsche Welle. Знову ж таки, повертаємося до теми, наскільки і від яких мікроелементів можуть бути найбільш неприємні наслідки. Тобто, чи можна вважати, що навіть якщо я там з'їв забагато таблеточок вітаміну С, то мені нічого не буде, це ж вітамін С. Абсолютно так вважати не можна, тому що все, що забагато, це нездорово. Так? Тобто надлишок, він завжди викликає реакцію організму. Все-таки все, що ми споживаємо, так, воно все-таки взаємодіє всіми нашими... Яких додатків чи вітамінів варто остерігатися особливо, скажімо так? Чи може це йдеться про йод, чи може про кальцій? Що може мати реально більш складний наслідок, скажімо так, суттєвіший? Та вживання будь-якого, скажімо так, біологічно активної речовини і може мати наслідок, якщо, наприклад, що стосується йоду, якщо, наприклад, в організмі і так забагато йоду, тобто є захворювання щитовидної залози, а ви ще додаєте з біологічно активної добавки, якщо ви не знаєте, що у вас є це захворювання. Тому я так настоюю все-таки на тому, щоб все-таки має бути консультація з лікарем. Що стосується, що можна сказати, цей чи інший там ця чи інша добавка, чи той чи інший вітамін може більше нашкодити. Ну, тут таке питання досить спірне. В кожному випадку для кожної, безпосередньо кожної людини це все може бути по-різному. Дозвольте, я додам. Для того, щоб людині було простіше після нашого ефіру навіть зорієнтуватися, зверніть, друзі, увагу на ті банки з полівітамінами, коли ви їх купуєте в аптеці або в магазині. В основному кожного вітаміна вказана саме та доза, яка позначена як 100% РДА. Що це означає? Це означає, що це рекомендована денна доза, вона розрахована яким чином? Я, звичайно, трошки утрирую, але я думаю, людям стане зрозуміло. Це для якоїсь людини середньої статі, середнього віку, середнього зросту, середньої ваги,
середнього навантаження фізично, тобто у нього середня праця, при середньому раціоні, який там розрахований з 2000 кілокалорій. Тобто це саме та доза, яку можна практично безпечно вживати там 99,9% населення планети. На це треба орієнтуватись. Якщо ви купуєте або хочете купити спортивний комплекс там з вітамінами, призначений для спортсменів, там бігунів, там чи спортсменів, які займаються силовими видами спорту, чи для людей, які займаються активно туризмом, виживанням, голодують, сповідують веганство або ще щось, тоді треба бути дуже обережним. Тому що саме там, в тих відсотках, криються такі речі, як там 400 разів вища доза, чим рекомендована, в 100 разів вища доза. Я з такими зустрічався вітамінними комплексами, це просто повний жах. І ми вже говорили з вами про ті камінці в нирках і так далі. Ще крім того всього, по вітамінах, якщо ми говоримо зараз про них, треба знати, що вітаміни бувають водорозчинні і жиророзчинні. Якщо з водорозчинними вітамінами більш-менш зрозуміло, людина просто надлишок вітамінів вона може просто втратити з природньою втратою води. Ну, я думаю, не треба пояснювати, яким чином це відбувається в людей. То з жиророзчинними вітамінами набагато все складніше, тому що вони буферизуються, вони складаються вже в жировій тканині. От в цих наших відкладеннях підшкірного жиру, там він здатний буферизуватися. Наприклад, вітамін Е. І його можна мимоволі отримати токсичну дозу. Справа в тому, що вітамін Е можна приймати тільки курсами. Скажімо, місяць прийому, кілька місяців його не можна приймати. Чому? Тому що він у вас в організмі після цього місяця прийому зберігається і потихеньку вивільняється. Тому з жиророзчинними вітамінами треба бути вдвічі обережними. І справді існують токсичні дози практично для кожного вітаміну, так само, як і для мікроелементів. І для заліза, і для йоду, і для марганця, і для хрома. Всі мікроелементи, які ми вживаємо, природнім чином, вони мають токсичні дози. Тобто не варто вважати, що якщо вітамін, то дуже безобідно і можна вживати його стільки, скільки захочеться, постійно, скажімо так, впродовж. Все лікарство і все яд залежить від дози. І з початком пандемії я помітила серед своїх знайомих і друзів, що більше почали використовувати різні добавки, вітаміни і так далі. Є важливість із поєднанням. Чи може бути така ситуація, що певні мікроелементи чи вітаміни нейтралізують дію один одного? А неправильне поєднання, можливо, вітамінів і деяких ліків також впливає? Все-таки, знаєте, коли людина приймає полівітамінний комплекс, чи це будь дієтична добавка, це вже абсолютно розраховано. Так? Тобто взаємодія і тому так. Що, коли приймаються, звичайно, є щось супутнє, ще і лікарські засоби. Тут однозначно. Тут однозначно має бути консультація з лікарем, коли хоче людина приймати такі мультивітамінні комплекси. А як може вплинути? Тобто може нейтралізувати дію, чи навпаки може бути гірше? Абсолютно по-різному. От навіть я собі вибрала спеціально по вітаміну С. Так, наприклад, якщо прийом вітаміну С, може збільшення засвоєння алюмінію з ліків. І це буде проблема, те, що говорив опонент, з нирками. Пероральні контрацептиви. Може підвищити рівень естрогену. Якщо там інгібітори протеази, зменшити ефект тих противірусних препаратів. Тобто, ну, тут аналогічно, тут можна брати по кожному вітаміну і по кожному лікарському засобі, розумієте, це дуже об'ємна тема. Те, що я, власне, сама знаю, як не дуже професіонал, те, що не можна поєднувати, для прикладу, залізо, одночасно пити, там, наприклад, цинк і магній, тому що можна собі таким чином нашкодити. Які ще базові знання має мати людина, аби вже зараз розуміти, що вона собі шкодить? Ну, я вернусь до цієї ідеї, про яку я говорив, що аптечні полівітамінні комплекси, як правило, збалансовані на 100% рекомендованої денної дози. Тобто для отої середньої людини, з тої середньої вагою і так далі. Тому практично це можна вважати таким комплексом, який плюс-мінус мав би бути безпечним. Якщо виключити випадки, коли в людини виразки, коли в людини якісь проблеми там, і вони не передбачають прийому якихось тих чи інших полівітамінних препаратів, не треба їх собі призначати самому. Ми про це вже кілька разів говорили, і я теж погоджуся, що саме з цього треба виходити. Перше, це не нашкодь. Друге, дивіться, самі вітаміни, вони часто між собою конфліктують. Я про це теж вже трошки говорив. Крім того, вони часто конфліктують з тими чи іншими мінералами. Є різні способи, як цього уникнути. Деякі виробники вітамінно-мінеральних комплексів, вони розносять вітаміни і мінерали в дві окремі капсули. Це досить добра ідея, тому що інколи а, на вони цьому тоді не конфліктують. Так, на цьому конфлікті можуть виникати дуже багато недоречностей з здоров'ям людини. Тобто їх можна рознести в дві різні таблетки.
Таблетка часто покрита таким прозорим лаком, ми його не бачимо. Інколи пишуть, що таблетки не можна розкушувати. Чому? Все пов'язано з тим лаком. Цей лак він виконує захисну функцію від кисню, тому що в банку потрапляє кисень, коли ми відкриваємо перший раз її. І він захищає від шлункового соку, який діє агресивно, він розпадається, цей вітамін не там, де він мав би розпадатись. Він повинен потрапляти в тонкий кишечник, а не в шлунок. І тому цей лак він повинен бути. І таку таблетку обов'язково треба не розжовувати, а ковтати. Є форми, де саме треба розжовувати, тому що є в жувальній формі. Там для дітей особливо люблять робити вітаміни в жувальній формі. Там вони в желатині. Желатин теж довго розчиняється, довго розсмоктується. І це є спосіб, як той вітамін в організмі донести туди, там, де він має виконувати свою дію. Тобто наука не стоїть на місці. Ні медицина, ні нутрицептика, ні спортивна саплементика. Тобто дуже багато є дисциплін, які вивчаються на високому рівні. І якщо ми говоримо про початок 20-го століття, коли безконтрольно додавали в молоко там і так далі. І зараз, ну ми знаходимося, ми в космос, на всякий випадок, вже літаємо 60 років. Ну, тобто, що говорити? Технології на місці не стоять. Цікавтеся, радьтеся, читайте, що написано на банці. У вас є сімейні лікарі. Чудова медична реформа дозволяє нам мати кожному лікаря, з яким можна порадитися. І зрештою, лікарі так само постійно отримують якісь нові інформації. Вони так само читають якісь профільні видання. Очевидно, що радьтесь, знаходьте якісь розумні речі і відповідально користуйтеся. Я вам дякую. Переходимо вже до підсумків, до четвертого раунду. Пропоную вам проаналізувати відповіді один одного, сказати, які важливі аргументи ви сьогодні почули, і пояснити ще востаннє, яким чином можна нашим глядачам зробити правильний вибір, собі не нашкодити, але вкластися дуже коротко, кожен приблизно в 30 секунд. Пані Наталю, закінчимо спершу з вами цей раунд. Так, я хочу сказати одне. Відповідальне споживання і дієтичних добавок, і лікарських засобів – це має стояти номер один. Наступне, я хочу все-таки хотіла би, щоб в нашій країні врегулювалося обіг цих дієтичних добавок. Дякую, пане Вікторе. Я хочу теж, як висновок, сказати те, що людина, по-перше, повинна знати себе. Є такий жарт, що там після 40 років кожен сам собі лікар. Це лише частково жарт, але він говорить, що ми просто повинні знати себе, свій стан. Ми повинні здавати аналізи, ми повинні розуміти, який стан здоров'я. Не призначати собі ліки, відповідально ставитися до свого вибору, як харчування, так і біологічно активних добавок. І тільки ось такий колективний, скажімо так, підхід і комплексний підхід до свого здоров'я може нам дати і здоров'я, і довголіття. Я вам дякую. Нагадаю, що сьогодні учасниками дебатів був Віктор Мацикур, президент Федерації фітнесу і бодібілдингу, тренер, та Наталія Марків, директорка обласного виробничо-торгового аптечного об'єднання. Вам також дякую за те, що долучилися до нашої розмови сьогоднішньої і були нашими глядачами. Дякую. Залишайтеся Суспільним традиційно. До побачення.